Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям, що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше – поїхали! Ешлі Грем. Американська модель плюс сайз, котра вимагає, щоб її називали фігуриста, відпочиває зараз на Балі і тішить своїх підписників яскравими знімками у купальниках і без. Пляжний бум. Підписала останні свіженькі фото Грем і за лічені години воно набрало вже майже 300 тисяч лайків. Напевно, сам острів надихає дівчину на такі от селфі-топлес. Це все ж таки казковий Балі. Ніколь Кідман. Гола і мокра у басейні. Днями 50-річна голівудська актриса знялась топлес для відомого журналу, а знімками залюбки поділилась в своєму інстаграм. «Я дуже рада бути 50-річною», – прокоментувала своє фото Кідман. І відколи цих 50 стукнуло зірці, пішли ось такі відверті фотосесії. Типу, мені вже точно можна все. Ну що ж, побачимо тепер, що ж буде далі. Кріштіано Роналдо. Напередодні багатодітний татусь вже 3, а зовсім скоро і 4 дітей, адже його кохана дівчина Джорджина в приємному очікуванні розчулив до сліз увесь інстаграм ось таким родинним знімком. Сімейний настрій, підписав Роналдо, і фото набрало вже більше 6 мільйонів лайків. Цікаво, скільки ще дітей захоче мати цей зірковий футболіст, хоча з такими статками, як у Роналдо, можна сміливо заводити цілу футбольну команду. Оля Полякова. Нещодавно суперблондинка показала у себе на сторінці, як її молодша донечка Аліса, якій всього лише 5 років, дуже вправно ліпить хінкалі. Одним словом, ми точно з голоду не помремо, підписала своє відео співачка. Так що тепер, Олічка, можеш бути спокійна, як набридне тобі виступати, то з такою помічницею ви не пропадете вже. Джанлука Вакі. Напередодні танцюючий, незрозуміло вже тепер мільйонер або банкрут, виклав у своєму інстаграмі ось такий позитивний знімок та підписав «Сміхова терапія». Все правильно, Джанлука, ну мільйони, звісно, вам це не поверне. А так то сміх лікує. Головне, щоб тільки цей сміх не був істеричний. А на сьогодні все. Завтра буде більше. Ставте лайки!